Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» голова Надвірнянської районної ради Василь Васильович Попович. Вітаємо вас, пане голово. Добрий день. Мова йтиме сьогодні про пам'ятки, які дорогі і близькі нашим краянам, пам'ятки, які пов'язані з боротьбою за волю України. Одним з таких пам'яток є бункер полковника Грома в селі Зелена. Власне, наша група журналістів підготувала невеличкий історичний нарис про полковника Грома та бункер. Дозвольте вам його запрезентувати. Бункер полковника УПА Грома розташований в заповідному урочищі Горгани на схилі гори Березовачки на висоті близько 1300 метрів над рівнем моря. Він був споруджений повстанцями восени 53-го року. Взимку 1953-54 років в ньому із бойовими побратимами мешкав і останній командир військової округи Говерля УПА Захід полковник Микола Твердохліб на псевдо Грім. Звання військового він здобув у польському війську у школі Підхорунжих. З вибухом польсько-німецької війни знаходився на території Засяння, де особисто познайомився з Романом Шухевичем. До УПА Микола Твердохліб вступив у 1943 році. Під його військовим керівництвом перебували терени Станіславівської і Дрогобицької областей, Закарпаття і Буковина. Він вів непримиренну боротьбу з усякого роду окупантами – польськими, мадярськими, німецькими і найдовше з московськими. В ту довгу і холодну зиму 1953-54 років в бункері зимували, крім подружжя Твердохлібів, Анна Попович, Лука Гринішак, Ярослав Обрубанський і Михайло Зеленчук. Вціліли лише двоє. Решта впали смертю героїв. Бій розгорівся на світанку 17 травня і тривав до вечора. Коли були знищені всі архіви, останніми небоями Микола Твердохліб відібрав життя своєї дружини і собі, щоб не потрапити живими до рук ворога. Ціна втрати талановитого воєначальника для повстанського руху була незмірно велика і безповоротна. Аж через довгих 40 років студентським братством міста Надвірна на горі Березовачка в селі Зелена відновлено бункер Грома, встановлений високий хрест на тому місці, де пролилася їхня кров. І сьогодні не засає пам'ять про полковника Грома. На місці бункера ведуться відновлювальні роботи, і вже найближчим часом мешканці та гості Прикарпаття зможуть перенестись у буремні воєнні роки, відвідавши відновлений бункер борця за волю України полковника Грома. Василю Васильовичу, ви як голова районної ради разом з депутатським корпусом, власне, приділяєте дуже велику увагу пам'яткам, які пов'язані з боротьбою за волю України. Власне, ми знаємо, що в цьому році і в минулих роках ви велику увагу приділяли відновленню бункера полковника Грома. Щойно ми переглянули, власне, відеонарис. От яка ситуація сьогодні по відновленню цього пам'ятника? Що стосується взагалі історії і історичних пам'яток нашого району, нашого краю, звичайно, у нас дуже є багато пам'ятних місць і пам'яток історії, про які ми повинні пам'ятати. І ні в якому разі не забувати, їх треба підтримувати в належному стані. Це і зведені могили в кожному населеному пункті, які треба покосити, які треба доглянути. Це і ті місця, де проходили бої воїнів УПА, це і от маємо як бункер Грома, як маємо місце бою у селі Верхній Майдан, де загинула сотня чайки. І в районі, звичайно, робиться багато. Хоча ще недостатньо, але дуже багато по відновленню, по утриманню, по збереженню таких пам'яток. Ну, мені здається, не варто нагадувати, що хто не пам'ятає свого минулого, ну, того, напевно, немає майбутнього. Дякувати Богу, у нас з цим більш-менш гаразд. Що стосується бункера Грома на горі Березовачка в селі Зелена, минулого року ми зробили сходження туди, подивилися. Ну і, звичайно, бункер потребував реконструкції і відновлення. І тому, можливо, він був би ще простояв рік, два, три, але все-таки, я думаю, що зараз на часі його реконструювати і відновити. Запропоновано було сільському голові села Зелена Хопті Віталію Миколаївичу разом з громадськістю розробити, написати проект на обласний конкурс проєктів. Ну і, звичайно, я хотів би подякувати за розуміння керівництву обласної ради за те, що наш проект по відновленню бункера Грома отримав перемогу. Але, звичайно, там невелика сума коштів для того, щоб це зробити. І цього року ми приступили до реконструкції. Роботи дуже багато. І то робота така, знаєте, важка, клопітка. І це навіть можна
якщо хтось йшов туди до гори, то тільки туди вийти, де розташований бункер, ну і там практично поклонитися, помолитися і зійти, і це вже важко. А вирахуєте, що треба вийти туди і ще там попрацювати. І тому зараз ми організували таке сходження туди, залучаємо людей, залучаємо всіх тих, хто не байдужий, до відновлення, до історії, до героїчного минулого. І ви знаєте, знайшли досить активний відгук у людей. Буквально минулого тижня, бо роботи вже там розпочалися, вже йде реконструкція. І минулого тижня група наших, я рахую, і патріотів, небайдужих, зробили сходження, піднялися туди. Але я би хотів ще принагідно, вони не просто йшли туди. Вони несли з собою той необхідний матеріал, ізоляційний, інструменти. І потім, скільки могли, попрацювали. Досить активно попрацювали. І я все-таки, користуючись нагодою, хотів би назвати тих людей, які прийняли участь в цьому відновленні. Я, щоб не забути когось, я коротенько зачитаю. Це є працівники апарату районної ради, міської ради, депутати районні, міські. Це був Степник, Писклинець, Середюк, Забронський, Дмитрук, Андрейчук, Пекарський, Антонюк, Зеленчук. Це ті люди, які одні з першим прилучилися до відновлення. І, наскільки мені відомо, завтра готується теж добровільно, знову слідуюча група людей, які піднімуться на гору для відновлення. Також я би хотів, користуючись нагодою, подякувати тим людям, які максимально долучилися до цієї роботи. Це і людина, яка керує або виконує ці роботи, то є Жовнірович Руслан, підприємець, який має досвід у таких роботах, бо, наскільки мені відомо, він приймав участь в відновленні Хотинського замку, це, мені здається, що це вже є показник. Директору Держлісгоспу Осташуку Руслану Васильовичу, сільському голові Зелени Хопті Віталію Миколайовичу, директору заповідника Горгани Кисляк Василь Михайлович, ну і багато інших людей, які зараз готові і долучаються до відновлення бункеру. Тому знову зараз звертаюся до всіх, хто може, хто має можливість, хто не байдужий, вийти туди, хто зможе, допоможе, бо роботи там ще дуже багато. І зараз такий період, там досить скоро приходить зима, і буквально, може, вересень чи жовтень буде сніг, і нам треба до цього часу завершити роботи по відновленню, щоб цього року ми практично змогли прийняти участь у відкритті відновленого бункеру грому. Василю Васильовичу, районна рада є найвищим органом місцевого самоврядування за своїм статусом. Вона приймає бюджет району. Власне, чи на потреби відновлення таких пам'ятників є закладені якісь гроші? Чи ми знаємо, що бюджет катастрофічно не вистачає, але чи приділяється якась увага цьому і чи є якісь закладені гроші? Звичайно, хотілося, щоб десь з боку держави була увага така пристальна і виділялися якісь кошти на нашу історію, на наше минуле, на пам'ятки, які все-таки дуже багато в такому стані, які потребують відновлення. Але що стосується бюджету, я би хотів ще нагадати, що цього року нам на заробітну плату енергоносії не вистачає біля 7-8 мільйонів гривень. І 97% оцих коштів, які виділені для району, це є заробітна плата енергоносії. А тільки отих 3%, це ті кошти, крім того всього, це ще з цих грошей, з цих 3%, це є на харчування дітей, то є на ремонти шкіл, дитячих садків. Тому про виділення коштів на відновлення чи реставрацію, реконструкцію пам'ятників, це взагалі не може бути мова. На жаль, дуже, дуже шкода мені. І тому мені здається, що питання відновлення і утримання, це має стати справою кожного. Кожен має зрозуміти, що ніхто не прийде нам то відновлювати. Ми повинні самі. Я розумію, ситуація дуже важка. Важка, бо, і, на жаль, рівень заробітної плати, розвиток економіки, підприємництва не дозволяє виділяти кошти на ці потреби. Але ми мусимо мобілізуватися, мусимо винайти самі. Ще раз кажу, бо це є частина нашої власної історії. І, відповідно, ми не можемо бути байдужі до цього. Василю Васильовичу, в нашому районному центрі так само буде споруджено пам'ятник борцям за волю України. Власне, вже є розроблений проект, є зібрані певні кошти. І яка сьогодні ситуація з будівництвом цього пам'ятника? На якому етапі перебуває цей проект? Зараз головна проблема – це є виготовлення проєктно-кошторисної документації, отримання
експертизи цієї документації і декларації на початок робіт. Цього року введені нові правила, зміни у будівельне законодавство, тому все-таки ми мусимо пройти оцей етап. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати співголовам оргкомітету. Це є Іван Михайлович Степник, Володимир Іванович Калічко, Зіновій Андрійович. Це ті люди, які зараз займаються організацією роботи. Ми, звичайно, з головою РДА Касьянчиком Юрієм Дмитровичем допомагаємо в тому, в мірах своїх повноважень і можливостей. Хочу подякувати громадським організаціям, які теж активно долучаються до проведення засідань, до збору коштів, до організації роботи. Тому зараз, я думаю, що за короткий період ми почнемо вже роботи по спорудженню основи пам'ятника. Для цього більш-менш ми вже пройшли великий етап. На сьогоднішній, якщо я зараз вам назву цифру, зібрано на потреби пам'ятника біля 50 тисяч гривень. Далі директор Івано-Франківського цементу Круць Микола Федорович безоплатно виділив на будівництво основи. Я зараз прочитаю, скільки цього. 65 тонн піску, 40 метрів кубічних гравію, 45 метрів кубічних щебеню, каменю бутового 50 кубів, відсіву 100 метрів кубічних, 15 тонн цементу. Це я рахую, що теж добрий, гарний внесок у будівництво. Практично згідно проєктно-кошторисної документації на основу пам'ятника цих матеріалів, крім цементу, буде достатньо. І зараз стоїть одне таке проблемне питання – це винайти підприємство, яке візьметься за цю роботу. Вона, на жаль, за відсутністю достатніх коштів. Тобто основна мета буде не заробити гроші, а зробити цю роботу. Тому, звичайно, будемо просити тих людей, підприємців або керівників підприємств, які мають можливість це зробити, щоб вони долучилися до того. Я думаю, якщо цього року нам васться зробити основу, тоді в слідуючому році з Божою допомогою ми все-таки, я сподіваюся і надіюся, що спорудимо пам'ятник борцям за волю України. Скажіть, будь ласка, чи до цієї доброї справи долучаються наші великі підприємства, мається на увазі «Нафтохімік», «Прикарпаття», «НГВУ», «УБР», можливо, дрібні підприємці, є якесь в них розуміння і якась допомога в цьому питанні? Бо є така в нас традиція, що все великі підприємства, які раніше функціонували в повній мірі на території Нерванського району, брали участь дольову в таких спорудженні таких проєктів. Як сьогодні ця ситуація? Я би не хотів зараз називати підприємство і їхню участь дольову у цій добрій, хорошій, потрібній справі. Але хотів би відзначити, що відгукнулася надвірна «Нафтогаз» НГВУ, керівник Чуприна Володимир Степанович. Вони запропонували безоплатно зробити проєктно-кошторисну документацію, але в нас вже є інші люди, які це зробили. Але, по крайній мірі, вони проявили, бажання прийняти участь у спорудженні пам'ятника. Інші великі підприємства, які працюють, не працюють, але я думаю, що могли б прийняти участь. І я думаю, що зараз, якщо звертаюся до керівників, все-таки активніше взяти участь у цій потрібній справі. Бо якщо підприємство, де працюють сотні людей, або підприємство, яке реалізує продукцію на сотні тисяч, на мільйони гривень, я розумію, і сплачують податки, виплачують заробітну плату, але на спорудження пам'ятника виділяють 100-200 гривень. Мені здається, що це не є адекватно його участі у цій роботі. Тому я думаю, що, мені навіть дивно, пенсіонери або люди, які отримують заробітну плату з бюджету, набагато більше долучаються до того. Тобто це люди, які все-таки переживають, вболівають за минуле. Або ті люди, які жили в той час, пережили те і пам'ятають. І я рахую, що той пам'ятник, він потрібний навіть для того, щоб він був для всіх нагадуванням і застереженням про ті далекі, страшні часи, для того, щоб, не дай Боже, вони не повторилися в нас ще раз. Василю Васильовичу, ви, власне, в нашій розмові зауважили, що коштів у місцевому бюджеті на потреби утримання пам'яток є мізерні. Фактично, бувають такі роки, що їх взагалі немає. От, власне, які потрібно зробити кроки, щоб ці кошти були? І хто повинен ініціювати ці кроки?
щоб нарешті з'явилися в місцевих бюджетах кошти. І, власне, щоб можна було, як ви теж сказали, що без історії немає майбутнього в держави. Тобто десь і, напевно, що держава повинна дбати, щоб була історія і було майбутнє. От, власне, хто повинен ініціювати ці кроки, щоб ці кошти, хоч мізерні, хоч будь-які, з'явилися все ж таки в місцевих бюджетах? Безумовно, в державі мала б існувати програма по збереженню пам'яток історії. Мали б виділятися кошти, мали б функціонувати організації, громадські організації. Тобто мали б можливість це все утримувати і зберігати. Але, на жаль, в даний час ситуація така, не вистачає грошей на заробітну плату, на енергоносії, на захищені статті. І чекати від держави, що вони зараз виділять якісь кошти, мені здається, ну ближче, по крайній мірі, рік-два не варто. Але і сидіти ми не можемо. Тому знову ж звертаюся до всіх. Не будьте байдужими. Це є справа кожного з нас. І не дивіться, чи сусід долучився, чи покажіть власним прикладом, що от я це зробив, а сусід подивиться, що ви зробили, повірте, він не лишиться в стороні. І ще раз кажу, мобілізувавшись, бо це є наше. І не хочеться мені все-таки десь зараз звертатися до політичних подій, до політики, до прапорів. Але мені здається, що недавні події, які відбувалися в Делятині, в парку партизанської слави, і в Яремчі, в інших місцях, коли на теренах колиски нашого націоналізму, нашої боротьби за незалежність України, далі продовжують розвиватися червоні прапори з гаслами комуністичними, це ще раз нагадує, нам треба бути постійно на чеку, нам треба бути готовим захищати незалежність і захищати демократію. Одна з частин – то є збереження пам'яті про наше минуле. Дякую, Василю Васильовичу, що завітали в нашу програму. Дякуємо вам теж за те, скільки ви робите для того, щоб збереглася пам'ять про наших героїв. Власне, бажаємо вам в подальшому такого самого напрямку і успіхів. Я би ще хотів на завершення нашої досить цікавої предметної розмови десь внести такі легенькі корективи. Не я роблю. Робимо ми всі. Бо все-таки, хто би що не говорив, одна людина практично, навіть якби хотіла, важко їй щось зробити. Я відчуваю підтримку і депутатського корпусу, колег, знайомих, пересічних громадян, простих мешканців нашого краю, яким не байдуже це. І повірте, вони підказують, допомагають, напевно, десь і направляють той напрямок. Тому це справа всіх нас, спільна робота. Дякую, Василю Васильович, за ґрунтовну розмову. Бажаємо вам успіхів. Шановні телеглядачі, нагадаю, що гостем нашої програми був голова Надвірнянської районної ради Василь Васильович Попович. До побачення, до нових зустрічей.